Сьогодні ми навчимося знаходити приблизну площу схеми. Спробуємо знайти площу ось цієї схеми. Давайте подивимося, як це зробити. Спочатку закреслимо ставок квадратиками. Один квадратик дорівнює 1 метру. Замалюємо червоним усі квадратики, які складають ставок. А тепер розмалюємо половину квадратиків зеленим. Таким чином, червоні квадратики займають 1 метр квадратний, а зелені 1 помножити на 0,5, тобто 0,5 метрів квадратних. Ось так наша схема виглядає зараз. А тепер давайте порахуємо кількість червоних та зелених квадратиків. Червоних квадратиків у нас 6, а зелених 12. Тобто площа червоних квадратиків у сумі теж 6. У випадку зелених ми помножуємо 0,5 на 12 та отримуємо 6. Площа ставку – це сума площ червоних та зелених квадратиків. Давайте спробуємо порахувати площу нашого ставку, орієнтуючись на те, що ми вже знаємо. Шість плюс шість дорівнює 12. Тобто наша відповідь – 12 метрів квадратних. А тепер трішки вправо. Спробуйте знайти площу спортивного майданчику. Спочатку давайте накреслимо квадратики. Зупиніть відео та спробуйте знайти площу червоних та зелених квадратиків. Як закінчите, поверніться до відео.
Давайте порахуємо разом. Площа червоних 10 помножити на 10, тобто 100. А зелених 10 помножити на 5, тобто 50 метрів квадратних. Якщо все вірно, зупиніть відео та спробуйте подумати, як краще розділити червоні та зелені квадратики. Як закінчите, поверніться до відео. Чи все вірно? Тоді зупиніть відео ще раз. Спробуйте знайти площу спортивного майданчику так, як ми це зробили зі ставком. Як закінчите, поверніться до відео. А тепер відповіді. У нас 7 червоних та 7 зелених квадратиків. Загальна кількість червоних квадратиків – 700 метрів квадратних, а зелених – 350. Площа спортивного майданчику складає 1050 метрів квадратних. Це все вірно? А тепер повторення. Спочатку замалюйте схему квадратиками. Тепер розмалюйте усі квадратики, що складають фігуру одним кольором, а половину іншим. Порахуйте квадратики та спробуйте знайти приблизну площу. На цьому сьогодні все.